буги, ми танцюємо вугі-вугі, пан-ай, люлі-люлі, тільки маугли, джунглі, це свої куклі-пуклі, патрешки, кукру-куклі, це день, куклі-куклі, поділились на команди, пока ми, дулі-дулі, мені крутять факетулі, ха-ха, ні брадулі, на світулі. До світулі, до світулі, до світулі, дулі, до світулі, дулі. Ей, діджей, ей, бітмейкер, ей, улічний тенс. Громче, громче. Шейкер, шейкер, ей, патімейкер, ей, патімейкер, ей, патімейкер, ей, патімейкер. Шейкер, шейкер, ей, патімейкер. Это не очень, да, как бы? Больше не будем ее включать? Нет! Как вам песня, я спрашиваю? Ну все, не будем ее включать. Ребята уходят у нас от сцены. Вот вот это, можете еще поделать? Давайте. Все вместе. Всегда так весело, шумно, бодро и круто.